відео для того, щоб вам було зручно знайти наш сервісний центр. В тому напрямку метро Голосіївська, у мене за спиною метро Васильківська. До метро приблизно 500 метрів. Ми знаходимося на фасаді будівлі навпроти піцерії «Мамамія». Ось так от виглядає наша вивіска. Оце наш вхід в майстерню, магазин. Тут зображені графік нашої роботи. Ми працюємо з 9 до 6, з понеділка по п'ятницю. В суботу працюємо з 11 до 4. Неділя – вихідний. Кав'ярня працює до 20 години. Ось так виглядає наш магазин. І ось наша кав'ярня.